Займаюсь десь півтора роки. Звичайно, прийшов з батьком, попробував, сподобалось. Пішов до тренера. Отак займаюсь, подобається. Очікую надалі виступати по цьому виду спорту. Займати якісь призові місця, область, Україну і так далі. Олександру Висоховському 15 років і вже двічі здобував бронзу на чемпіонаті Полтавської області. Тренує його чемпіон Європи та світу В'ячеслав Петров. Сам він таким видом спорту займається 9 років. До цього був боксером. Знаю немало. Хочу, щоб діти щось знали, розуміли. Хочу їм передати те, що я за свою життя навчився. Хочу, щоб вони жали теж. Виступали, то здоровий образ життя пусть ведуть, а не шляються там. Якщо вже прийшли сюди, пусть що-то роблять таке. Тренування розпочинають із розминки, далі силові вправи. Найголовніше, каже тренер, для вихованців – бажання, мотивація та здібності. Перш ніж займатися пауерліфтингом, потрібно пройти медичне обстеження. Якщо є захворювання, то, звісно, вже краще. Я не реабілітолог. Тобто, ви розумієте, це треба з доктором спілкуватися, треба його показувати. Тобто, там, якщо є скривлення, я можу це вирівняти, тренуваннями. Нині у спортзалі у Росошинцях у В'ячеслава Петрова тренується троє дітей віком від 14 років. Один з них – Олександр Порохня. Він у спорті більше 3 років. Має 5 перемог по жиму, лежачи на чемпіонатах області. Подобається просто, відчуваю себе гарно після тренування. Дає гарне самопочуття, гарну фізичну форму. Своїх вихованців В'ячеслав Петров тренує безплатно. Їх кількість, каже, хоче збільшити. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.